Вітаю! Сьогодні ми говоримо про транспорт речовин у тварин, кровоносні системи, кров її основні функції. Будь-які корисні для організму речовини, що надходять із зовнішнього середовища, повинні бути доставлені до клітин. У примітивних тварин, як от, кишково порожнинні, плоскі і круглі черви, відсутні системи внутрішнього транспорту і розподілення речовин. Газообмін через покриви. Цілком забезпечує їхні потреби, тим більше, що інтенсивність метаболізму є низькою. Відстані, що проходять речовини всередині тіла, теж невеликі, тому речовини можуть рухатись стоком цитоплазми або шляхом дифузії. Ізбільшенням розмірів і складності організації тварин зростає кількість речовин, що надходять всередину і виводяться назовні. Також… Зростають відстані, які речовини повинні подолати. Тому виникає потреба у ефективному способі їх транспортування. У тварин з'являються дві системи, що забезпечують транспорт речовин між органами це кровоносна та лімфатична системи. Термін кровоносна не є вдалим, оскільки у деяких тварин циркулюючою рідиною є не кров, а гемолімфа. Функція кровоносної системи. Забезпечення і підтримання швидкого руху речовин від однієї частини тіла до іншої. Речовини, що прибувають до місця призначення, повинні швидко проникати крізь стінки судин до органів. Кровоносна система містить три компоненти: циркулюючу рідину гемолімфу або кров, скоротливий орган, що працює як насос і перекачує рідину по тілу, це або спеціалізовані судини, або серце або судини, якими рухається рідина. У тварин відомо два типи кровоносних систем незамкнену і замкнену. Незамкнена кровоносна система це система, судини якої перериваються, кров виливається в порожнину тіла і змішується з рідиною порожнини, утворюючи гемолімфу. Серце виштовхує кров у аорту, яка розгалужується на артерії. Вони відкриваються в порожнини між внутрішніми органами. Таким чином, кров весь час не залишається в судинах, звідки і назва кровоносної системи не замкнена. Гемолімфа повільно рухається у порожнині тіла під низьким тиском, омиває тканини і поступово збирається назад у вени або безпосередньо у серце через отвори у ньому. Незамкнена кровоносна система характерна для членистоногих, двостулкових і червоногих молюсків. Замкнена кровоносна система це система, у якій кров рухається судинами і не змішується з рідиною порожнини тіла. Ознаки замкненої кровоносної системи. Кров залишається весь час у серці і судинах. Кров тече швидко і потрапляє до частин тіла під тиском. Розподіл крові по органах регулюється залежно від потреб. Речовини надходять у кровоносну систему через стінки судин. Замкнена кровоносна система характерна для більшості головоногих молюсків кільчастих червів, хребетних. Є такі типи судин. Артерії судини, якими тече кров від серця. Вони розгалужуються на дрібніші артеріоли. Артеріоли утворюють густу сітку мікроскопічних капілярів, які забезпечують обмін речовин між кров'ю і клітинами. Капіляри з'єднуються у венули. Венули зливаються у вени, Кров венами повертається до серця. Кров це рідка сполучна тканина, що складається із плазми і формних елементів. Еретроцити. Червоні кров'яні клітини, головна роль яких транспорт кисню. Вони містять гемоглобін, який утворює з киснем нестійку сполуку і таким чином доставляється клітинам. Еритроцити наявні у крові хребетних, а також гемолімфісипункуліт і деяких двостулкових молюсків, у яких еритроцити плавають у порожнині тіла. Лейкоцити білі кров'яні клітини, вони більші за еритроцити. Здатні до руху, забезпечують захисні процеси в організмі тварин. Тромбоцити це кров'яні пластинки. Це дрібні тільця, при руйнуванні яких вивільняється тромбопластин, що бере участь у згортанні крові. Характерну відмінність будови еритроцитів видно з наступних світлин. Лише у ссавців еритроцити округлі, двояко вігнуті, на відміну від інших груп хордових. Така форма дозволяє містити більше гемоглобіну при найменшому об'ємі. Еритроцити безядерні, їхня кількість в 1 мл крові є порівняно більшою. У тварин колір крові зумовлений наявністю певних пігментів. Вони можуть знаходитись або у плазмі, або у кров'яних клітинах еритроцитах. У хребетних деяких комах, молюсків. Кров містить дихальний пігмент гемоглобін. Небілковий компонент гемоглобіну гем має у своєму складі йони трьохвалентного ферму. Саме завдяки їм гемоглобін набуває червоного кольору. У восьминогів, павуків, крабів, скорпіонів кров блакитна через присутність гемоціаніну, у якому замість йонів ферруму є йони купруму. Сполучаючись із киснем, гемоціанін синіє. А коли віддає кисень тканинам, знебарвлюється. Гемоціанін розчинений у плазмі крові. У багатьох кільчастих червів, п'явок, дихальним пігментом є інший білок хлорокруорин, що розчинений в плазмі крові. Його основу теж складають йони ферму, але двохвалентного. Гемеритрин менш ефективний за гемоглобін, тому його концентрація в крові тварин майже у 5 разів більша. Локалізований він у клітинах, які носять назву рожевих кров'яних тілець. Насичений киснем він дає крові фіолетовий колір, а кров, що віддала кисень, стає рожевою. Перша кровоносна система з'являється у кільчастих червів. Вона замкнена. Вздовж тіла черва проходить дві судини спина і черевна. В кожному сегменті вони з'єднуються поперечними кільцевими судинами. Ближче до переднього кінця п'ять таких судин здатні ритмічно скорочуватись і грають роль серця. Кров містить червоний пігмент гемоглобін, який розчинений у плазмі. У членистоногих кровоносна система не замкнена. У ракоподібних серце у вигляді п'ятикутного мішечка, розташоване на спинному боці голову грудей. У павукоподібних трубчасте серце залягає на спинному боці черевця, має отвори, через які кров надходить у порожнину тіла. У комах кровоносна система розвинена слабко, у зв'язку із розвитком трахей, які, розгалужуючись, проникають до всіх тканин тіла і приносять кисень. Трубчасте серце переходить у звужену аорту. Кров виштовхується завдяки його скороченням. Помиває органи і засмоктується назад у серце через отвори остії. Кровоносна система червоногих молюсків не замкнена. Серце складається з одного передсердя і шлуночка. Кров рухається від серця артеріями, виливається у лакуни, віддає кисень тканинам, збирається у вени, які несуть її до органів дихання, де відбувається газообмін, а тоді знову у серце. У двостулкових молюсків серце має одне або два передсердя і знаходиться в навколо серцевій сумці. Від нього в протилежні сторони відходять дві аорти. У головоногих молюсків кровоносна система майже замкнена. Серце складається зі шлуночка і двох або чотирьох передсердь. Цікаво, що, рухаючись до зябр, кров потрапляє у два розширення, так звані зяброві серця. Тому у головоногих цілих три серця. У риб, як і у всіх хордових тварин, замкнена кровоносна система. У серці одне передсердя і один шлуночок. Винозна кров від серця рухається черевною аортою до зябер, де окиснюється. І далі йде артеріями до органів, віддає кисень і повертається венами до серця. Так здійснюється рух крові одним колом кровообігу. У земноводних трикамерне серце. У лівому шлуночку артеріальна кров. У правому венозна. У шлуночку змішана. Від шлуночка відходить черевна аорта, яка ділиться на судини. Рух крові Відбувається двома колами кровообігу у зв'язку із появою легеневого дихання. Рух крові від шлуночка через органи до правого передсердя називається великим колом кровообігу. Рух крові від шлуночка до легень і шкіри, а тоді до лівого передсердя, називається малим колом кровообігу. Плазуни мають трикамерне серце з неповною перегородкою. У крокодилів серце чотирикамерне, але кров змішується на виході з серця, тому рептилії є холоднокровними тваринами. У праві передсердя кров поступає від органів, а у ліве – від легень. Від правого шлуночка відходить легенева артерія, яка несе венозну кров до легень. Від лівого шлуночка відходять дві судини. Ліва дуга аорти несе змішану кров, а права дуга аорти несе артеріальну кров. За серцем вони зливаються у непарну спину аорту, яка несе змішану кров до органів. Рух крові, як і у земноводних, відбувається двома колами кровообігу. Великим та малим. Птахи мають чотирикамерне серце. У серці повна перегородка. До правого передсердя кров рухається від органів, потрапляє у правий шлуночок. І далі йде до легень легеневими артеріями. Окиснена кров повертається у ліве передсердя, проходить у лівий шлуночок і далі викидається у праву дугу аорти. Далі йде до органів, віддає кисень і повертається у праве передсердя. Таким чином, рух крові у птахів відбувається теж двома колами кровообігу. Особливістю є те, що від лівого шлуночка у них відходить права дуга аорти. У савців, як і у птахів, чотири камерне серце і два кола кровообігу. Особливістю є те, що від лівого шлуночка у них відходить ліва дуга аорти. Таким чином, ми сьогодні розглянули особливості транспорту речовин у різних груп тварин, а також склад крові і типи кровоносних систем. Якщо маєте запитання, пишіть у коментарях, ставте вподобайки. Дякую за увагу!